Про економіку та відновлення бізнесу поговоримо з Тетяною Бережною, заступницею міністра економіки України. Вона зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Тетяно, я вас вітаю. Доброго ранку. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, от якими конкретними ініціативами ви плануєте заохочувати повернення українців на батьківщину, особливо тих, хто має важливі навички та значення? Це дуже важливо для економіки. Абсолютно. Українці, наші люди, їхні знання, здібності, таланти – це те, без чого неможливо відбудовує відновлення нашої держави. Тому повернення українців, які виїхали за кордон – це дуже великий пріоритет уряду. І зараз ми працюємо над розробкою, впровадженням механізмів, які дозволять українцям легше повертатися додому і швидше. Ми всі розуміємо, що за орієнтовними розрахунками за кордоном знаходиться 5-6 мільйонів українських вимушених мігрантів. І велика частка серед цих людей – це жінки, які мають вищу освіту у віці від 25 до 49 років. Тому сьогодні ми працюємо над такими елементами, як робота, доступ до перенавчання, можливість розвиватися і житло. Якщо говорити про роботу, то ми плануємо такий тотальний перезапуск Державної служби зайнятості, яка стане дійсно головною кадровою агенцією для української відбудови. Більше того, ми розуміємо, що не всі є наймані працівники, багато хто з українців має великий підприємницький хист, про що ми зрозуміли дуже сильно протягом останнього року. І, відповідно, будемо забезпечувати і вже забезпечуємо фінансові ресурси для створення або розвитку власного бізнесу. Це грантові програми, кредити. Більше того, ми розуміємо, що дуже важливим буде отримати нову кваліфікацію у зв'язку з тими вимогами, які будуть створюватися після відбудови, в процесі відбудови. Відповідно, можливість отримати нову кваліфікацію, нові навички протягом максимально короткого часу. І крім того, як я вже зазначала, жінки, жіноче підприємництво – це також дуже важлива точка уваги уряду. Ми зараз розуміємо, що в Україні в середньому жінка отримує на 18,6% менше, ніж чоловік. Відповідно, уряд працює над тим, яким чином урівняти ці доходи, зробити, щоб жінки заробляли однаково з чоловіками. Ми працюємо над відповідною стратегією. І зрозуміло також, що житло, доступне іпотечне кредитування, відновлення житла – це також те, що буде змушувати українців повертатися додому. Ви вже згадали про грантову програму, а чи от може зараз держава надавати гранти для підтримки малих і середніх підприємств, які намагаються відновити свою діяльність після кризи? Абсолютно. Не тільки може, а вже і надає на регулярній основі. 1 липня 2022 року, рівно рік тому, запустилася велика урядова програма «Є-робота», яка полягала у різних компонентах грантової програми. Гранти для розвитку і створення власного бізнесу, власна справа, гранти для переробних підприємств і гранти для сільського господарства, для теплиць і садів. І ми розуміємо, що за рік цієї програми українці отримали більше ніж 3 мільярди гривень грантових коштів. Якщо говорити, наприклад, про найбільш популярну грантову програму «Власна справа», це малі гранти у розмірі до 250 тисяч гривень, які передбачають створення одного або двох робочих місць, то тут результати є дійсно такими достатньо великими, і програма продовжує діяти. Більше ніж 6 тисяч переможців стали підприємцями, вже 5 тисяч переможців отримали кошти в цьому компоненті грантової програми на суму 1,2 мільярди гривень. Вони створили більше ніж 14 тисяч робочих місць. І що найважливіше, ми перевіряємо ефективність цієї програми, тобто яким чином ці нові підприємці сплачують податки. І вже сплатили понад 70 мільйонів гривень податків до бюджетів різних рівнів. Тому крім того, ця грантова програма також має новий ветеранський компонент. Сподіваюся, що цього тижня ми оголосимо перші результати цієї грантової програми ветеранської, коли ветеран, член його другий з подружжя ветерана, а також ветеран, який є фізичною особою-підприємцем, може брати грант у розмірі від 250 до 1000 гривень до 1 мільйона гривень. Відповідно, ці всі програми працюють, користуються великою популярністю, і ми бачимо, спостерігаємо, як українці виховують в собі такий новий клас малих підприємців, які є дуже стійкими під час війни, незалежними і відповідальними. Це основне завдання уряду – допомогти людям зрозуміти, що насправді
добробут, благополуччя, фінансова забезпеченість, в тому числі, залежить від особистих талантів, від особистих зусиль, від особистого його бажання брати відповідальність за підприємництво, за свій добробут. А ось ця програма «Власна справа», вона сприяла взагалі поверненню наших співвітчизників додому в Україну? Ми всіляко комунікуємо про результати і можливості цієї програми не тільки на українських джерелах, а і на закордонних джерелах, де люди мають можливість дізнатися про перебіг цієї програми, дізнатися про результати. Ми, уряд, Міністерство економіки робить дуже багато зусиль, щоб показати саме історії успіху. Коли людина, яка взяла грант, розповідає спочатку, що дійсно я навіть не була зареєстрована як підприємець, проте написала бізнес-план, подала його через Дію, пройшла всі співбесіди, і ось зараз вже я розвиваю власний бізнес, створюю власну кав'ярню, власну пекарню, шию одяг для військових. Відповідно, ми бачимо в Міністерстві економіки в собі дуже велику задачу, щоб розказувати, показувати ці історії успіху. І ми розуміємо, що, звичайно, якщо людина, яка є за кордоном, побачить, що в Україні є можливості розвиватися, є фінансові ресурси, є можливість перенавчатися. Зокрема, ми, наприклад, зараз укладаємо різноманітні меморандуми з нашими партнерами, різними інституціями, які надають бізнес-освіту, щоб особи, які отримали гранти, не лише отримали ці фінансові ресурси, а отримали поради з точки зору маркетингу, юридичних послуг, вміння правильно вести бухгалтерію, як правильно розвивати свій бізнес і користуватися цими коштами. Тому відповідна робота ведеться, і ми розуміємо, що дійсно ці історії успіху, ця екосистема грантових програм і допомоги для правильного використання гранту консультативної, вона обов'язково буде сприяти для повернення людей з-за кордону, бо вони бачитимуть тут можливості. А як от ви оцінюєте вплив саме цієї програми на трансформацію економіки України? Вона сильно підсилила? Ми за час війни зрозуміли, що велику роль в економічних процесах України складає саме малий і середній бізнес, тому що це достатньо стійкий гравець економіки, він мало, на нього менше впливають певні потрясіння. Ми зробили аналіз і зрозуміли, що коли діяли податкові пільги, можна було, наприклад, відмовитися від ставки єдиного податку 5% і сплачувати 2%, не всі підприємці цим скористалися, продовжували сплачувати за старими ставками, продовжували сплачувати єдиний соціальний внесок. Тому ми розуміємо, що малий і середній бізнес – це той клас підприємців, який ми всі мусимо признатися протягом минулого століття, коли Україна, на жаль, була в складі Радянського Союзу, всіляко притискався. Цих людей називали спекулянтами, їх вважали злочинцями, і всіляко ця злочинна влада колишня придушувала дух підприємництва в українців. Тому зараз ведуться абсолютно інші просвітницькі і політичні процеси, які дозволяють українцям повірити, що мале підприємництво, середнє підприємництво, мікропідприємництво – це історія, яка може давати тобі успіх, можливість для розвитку в Україні. Тому економіка перебудовується, звісно. Це проміння брати відповідальність за своє власне життя. Що ми зараз хочемо, як уряд, як Міністерство економіки, виховати в новій категорії українців. А скажіть нам, будь ласка, чи можна очікувати змін в умовах надання грантів, зокрема, от щодо кількості робочих місць, які мають бути створені, або, наприклад, строку повернення гранту в формі, наприклад, податків? Ви правильно зауважуєте ці два моменти, тобто дійсно два обов'язкові елементи грантової програми – це обов'язкове створення одного або двох робочих місць, наприклад, для мікрогранту і повернення цього гранту у вигляді податків і зборів протягом 3 років. Ми маємо велику амбітну мету зробити так, щоб ця програма називається «Є робота», власне. Тому її основною метою є створення робочих місць. Тому я думаю, що можлива зміна цієї програми з точки зору того, що гранти будуть більшими, наприклад, розмір гранту, що ми вже бачимо по компоненту грантової програми для ветеранів. Там вже грант не 250 тисяч гривень, а, наприклад, 1 мільйон гривень. Але і створення робочих місць
не два робочих місця, а чотири, двоє з яких є також учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Тобто ймовірність того, що умови програми зміняться, є звичайно, але вони будуть більш такими, які переслідують розвиток. Тобто більше коштів, більше обов'язків щодо створення робочих місць, оскільки ми бачимо, що підприємці достатньо добре впораються з створенням тих робочих місць, які пропонують чинні умови програми. А стосовно податків і зборів повернення, то зрозуміло, що грантова програма є безповоротною. Але ми розуміємо, що наші грантери, ті підприємці, які отримали кошти від уряду, від Міністерства економіки, вони будуть правильно, грамотно і цивілізовано вести бізнес, що, очевидно, передбачає сплату податків. Тому ми передбачаємо, що умова повернення податків і зборів протягом 3 років, вона залишиться чинною, оскільки це такі умови програми, які передбачають, як я сказала, цивілізоване ведення бізнесу. Дякую вам дуже, пані Тетяна, за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України.